Завод Степанської мінеральної води вже майже тиждень не виробляє продукцію. Працівникам заборонено заходити до приміщення, а на кранах, що регулюють подачу води у виробничий цех, – поліцейські пломби. 15 червня на підприємство навідалися правоохоронці. Майже 20 чоловік, працівники поліції і задіяні експерти з ними, зупинили фактично повністю виробництво. Затримали всіх працівників, які працювали на лінії. В кінці дня були опломбовані всі крани подачі мінеральної води і прісної води, яка подається на виробництво. Директор підприємства розповідає, причин затримки людей так і ніхто не пояснив, а підставою слідчих дій стало нібито порушення будівельних норм. Мовляв, підприємство побудоване на історичній пам'ятці, а це незаконно. На основі старого приміщення котельні з пральнею, яке не використовувалося вже практично декілька десятків років, це були руїни, які, в принципі, можна побачити на фотографіях, які ніякої цінності не несли. На цих фундаментах побудоване нове, сучасне, практично на 90% нове приміщення. Підприємство «Степань-курорт» розпочало свою діяльність у 2015 році. Зараз на ньому працює 19 людей, всі вони можуть опинитися без роботи. За версією правоохоронців, завод збудований на степанських валах, які датуються часами Київської Русі. Начебто ТОВ «Степань-курорт» при реконструкції порядка 7 років тому назад зробив якісь руйнування історичних пам'ятників. Ми не раз зверталися, коли з відповідями як в Сарненську поліцію, так і в Рівненську обласну поліцію, в слідчі органи, щоб нам чітко вказали, що ми руйнували і чому через 7 років виникло питання робити такі дії, кардинальні дії, які привели до повного зупинення підприємства. Історики та краєзнавці підтверджують, що ледь не весь населений пункт є історико-археологічною пам'яткою, тому будь-які роботи там повинні проводитися після відповідних експертиз. Археолог Богдан Прищепа каже, значна частина культурних нашарувань могла бути знищена в період Радянського Союзу. Там були будівлі, і вони тоді обіцяли, що вони використають саме в межах цих будівель, так сказати, площу. Оскільки будівництво було капітальне ще в радянську добу, там в 60-х роках, по-моєму, то ясно, що ці ділянки вже частково були зруйновані. Культурний шар там не був у хорошому стані, або його й зовсім не було. Це можна було перевірити тільки такою детальним обстеженням. Разом з правоохоронцями на підприємство навідалися і експерти, які і мали встановити факт знищення чи пошкодження історичної пам'ятки. Та, за словами працівників, що були присутні при слідчих діях, жодних порушень не було виявлено. Натомість продукція, що була наявна на виробництві, була опечатана. Зайшли в склад готової продукції, почали рахувати готову продукцію і організовувати вивіз готової продукції. Так як продукції було більше 20 тонн, вони не змогли знайти на даний час транспорт. І тому вони призупинили слідчі дії до сьогоднішнього дня, сказали мені на 9-ту годину, вони приїдуть і будуть продовжуватися слідчі дії, і буде погружатися продукція, а потім зніматися обладнання. Директор підприємства вважає такі дії поліції ледь не рейдерством. Чоловік не може зрозуміти, як порушення будівельних норм може стати причиною вивозу продукції та обладнання. Нас схиляли до продажу, ми відмовилися, а тепер створюються, на мій погляд, я кажу ще раз, це на мій погляд, створюються великі перепони, створюються проблеми і, відповідно, любе виробництво, за яким є, будемо казати, в даному випадку штучно створені проблеми, впадає в ціні і може скупитися, або заставлять його продати, або воно буде знецінено до мінімуму. Цю справу в поліції коментувати відмовляються, призупинили правоохоронці і слідчі дії. На сьогодні продукція та обладнання досі залишається на підприємстві, яке і надалі не працює. Михайло Присяжнюк, Богдан Курбяк та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.